чому українці в Канаді більш успішніші, ніж в Україні? Тому що поїхали тільки ті, хто хочуть змін і хто має бачення змін, бачення реалізації себе. В Україні трошки є важче реалізуватися, ніж там легше. Там, ну, я не знаю, така ґрунт трохи такий більш родючий, чи що, в плані, ну, ментальному реалізації людей. Тут важко, тому що тут трохи діють інші закони і важче реалізовуватися. Власне, тому десь такі є.